правильно, в місто Анкару, Туреччину. І сьогодні мій співрозмовник, власний кореспондент Укрінформу в Анкарі, Ольга Буднік. Оля, вітаю тебе. Вітаю, Романе. Привіт з Анкари. Мені здається, поговорити про турецькі справи – це дуже і дуже цікаво, тому що ця держава, вона з одного боку розвиває дуже потужно військово-технічну співпрацю з Україною і з Російською Федерацією в тому числі. Це держава, яка нас підтримує, але при цьому не наклала санкції на російських загарбників, при цьому виступає таким майданчиком для перемовин. Ми пам'ятаємо зустріч нашого чудового міністра Дмитра Кулеби з сучасним Ріббентропом Лавровим в Анталії. І, Оль, перше питання. На твою думку, чи все у нас гаразд на турецькому напрямку? Бо останнім часом дуже багато імен надали і собакам, і котам, таких як Байрактар. На якому етапі ця вся історія? Чи здійснюються нові поставки? І взагалі, як на це дивиться турецький уряд? Ну, перше, дякую тобі за запитання. Напевно, це Байрактар стало таким неймовірно популярним словом. Означає воно прапороносець. І ти знаєш, це високотехнічна, високотехнологічна зброя, яка показала себе вже в багатьох конфліктах, і тепер вона показує себе круто у війні України проти Росії. Що можна сказати про Байрактари? Це та зброя, яка вимагає такої, знаєш, підготовки. Це не та зброя, яку можна поставити в один день. І те, що нам Туреччина після 2014 року виникла така гостра потреба у безпілотниках. І Туреччина була фактично єдиною країною, яка ці безпілотники нам дала. Ми зверталися до багатьох країн. Ну і, звичайно, після глибоких і занепокоєнь зброю нам не давали. А от Туреччина була тоді єдиною, яка продала цю зброю. І в 2018 році ми отримали перші комплекси. Але для того, щоб отримати ці комплекси, це не сьогодні отримали, завтра застосували. Для того треба було підготувати персонал, це групи, які керують і обслуговують. І сама ця підготовка триває 3 місяці. Тобто зараз, коли ми застосовуємо Байрактари і радіємо тим відео, і недаремно ми складаємо про них пісні, вони показують свою ефективність і показують свою в тому, що їхня якість відповідає їхній вартості. Хоча вартість в світовому масштабі вона вважається невисокою. Загалом можу розказати, яким чином було створено Байрактар, можливо, цікаво Чекай, буде. чекай, Тому Оля, ти розкажи краще, після 24 лютого здійснюються поставки в Україну? Чи здійснюються поставки в Україну, цієї офіційної інформації немає. Тобто, якщо вони здійснюються, це було б круто, але про це ніхто не говорить. Я думаю, що Байрактари, вони, знаєш, наробили багато галасу, але вони люблять тишу. І тому це питання, воно в умовах воєнного часу це не настільки актуальне. Скажімо так, і якість їх висока, а чим більше байрактарів, мало байрактарів не буває. Тому не впевнена, що це. Я не знаю, я не маю інформації щодо того, щоб відбувалися поставки. Але Добре, якщо вони не відбуваються, це було б, звичайно, позитивно для України. давай я тобі питання перефразую. У нас же ця військово-технічна співпраця з Туреччиною, вона досить об'ємна. За твоєю інформацією, після російського вторгнення позиція турецького уряду з цього приводу змінилась чи ні? Ну, дивися, позиція турецького уряду, звичайно, в чомусь змінилася, в чомусь ні. Тобто, Туреччина наш стратегічний партнер, вона підтримує незалежність, суверенітет України і, наприклад, не визнає Крим, що постійно не подобається Росії, але Туреччина стоїть на цьому дуже чітко. І чи змінилося військове співробітництво?
Ми мали і так дуже активне військово-технічне співробітництво. Слід нагадати, що окрім байрактарів є дуже крутий проект Акинджі. Це так само Байкар Макіна виробляє, і на них ставляться на різних конфігураціях різні українські двигуни. І якщо байрактар, наприклад, побив рекорд по часу перебування у просторі повітряному більше 24 годин, то Акінджі вже побив кілька рекордів світових у своєму класі. Але це важчий безпілотник, і я думаю, що ця співпраця буде і далі розвиватися. Єдине, тут варто нагадати, і офіційна Анкара про це говорила, що не слід тримати в одному ракурсі постачання от Туреччиною, урядом, і постачання приватною компанією. Байкар Макіна – це є приватна компанія. І говорити, наприклад, після того, як поставили в Україну ці безпілотники Байрактар, про те, що вони турецькі, це теж не дуже коректно. Через те, що після того, як вони були куплені, вони стали українськими. І українська держава, Збройні сили України можуть використовувати їх на свій розсуд. Тобто не можна сказати, що це турецька зброя в Україні. Це так само, як покупка. Я дивлюся підходи, які ці 8 років війни пропагувала Російська Федерація, що це там нема російської держави, вони пішли в відпустку, це приватні компанії, десь там в Малі вбивають людей. Дивлюся, це все дуже добре сприймають і інші держави, і таким чином це все пояснюють. Бо я тобі хочу сказати, перед вторгненням десь за рік ці так звані російські дипломати грюкали по трибунам і казали, що ми заставимо їх на змінити позицію по постачанню цих самих ударних систем. Ну, я хочу тут зауважити, дивися, ми заставимо. Вони не можуть примусити приватну компанію це зробити. Тобто ця співпраця – це, наприклад, компанія Байкар Макіна, вона, щоб про що було думано, звичайно, такі постачання – це і держава має дати своє бачення, так? Але ж у нас була і вона діє угода про те, що буде навчальний центр, тренувально-навчальний центр під Васильковим. Це на території Васильківського аеропорту, десь там приблизно, я не знаю точної точки, але це в тому районі або навіть прямо на території. Крім того, була закуплена земля для того, щоб побудувати завод зі спільного виробництва байрактарів. Враховуючи те, що байрактарами вже зацікавилося 19 країн світу, вони не кажуть, хто, ну, є, які купили, ми знаємо, в Азербайджані вони використовувалися в Карабаху, і в інших країнах. Але, наприклад, там Литва висловила зацікавлення, Польща 22 замовила безпілотники. І загалом це мав би бути такий байрактарний хаб у нас на території, через те, що ми б виробляли разом їх, і так само у нас би був навчальний центр, де можна було б готувати персонал. Я думаю, що це, ну, таке було питання болюче для Росії, і от не знаю, чи це пов'язано, чи не пов'язано, але Васильків потрапив під перший удар авіації, ну, одним з перших, так? Тобто не знаю, наскільки це такі речі, які ми можемо зараз, про які ми можемо говорити як взаємозалежні, але факти говорять за себе. Ну там багато складових. Вони ж хотіли під Києвом мати під контролем полосу для того, щоб здійснити переправку російських окупантів військово-транспортними літаками. Але вочевидь, база байрактарів їх теж цікавила. Але ж бачиш, навіть після боїв в Василькові, де їх вбили достатню кількість, ця зброя продовжує застосовуватися. Я хочу перейти до наступного питання. Дивись, от як так сталося, що Туреччина, ну, в першу чергу розглядається як така держава, яка може стати посередником між Україною і Росією? Я в частині посередництва насправді дуже скептично налаштований, тому що якщо росіяни хочуть, щоб ми вмерли, то, а ми хочемо жити, і тут немає місця для компромісу, то тут жоден посередник не зможе щось змінити. Ну, на твою думку, і взагалі, як це відбувається? Тобто роль Туреччини, офіційної Анкари в цьому процесі?
Ти знаєш, я згодна з тобою, але одночасно я вважаю, що все-таки якийсь от місце для перемовин, воно має бути готове. Наприклад, якщо ми всі станемо в конфронтацію, де ми зустрінемося? Пропонується Білорусь, але я скажу так, що Білорусь, напевно, нам вже не підходить, як той майданчик. Це, звичайно, вони буде... не знають, чий Крим, тому і взагалі ця держава веде проти нас війну, де-факто. Ну, скажімо, Туреччина добре знає, чий Крим, і крім того, вона цю свою позицію постійно озвучує, постійно на всіх переговорах. І це ніби як такий, знаєш, сигнал для Росії, не дуже позитивно, який вона сприймає. Але Туреччина, ти знаєш, вона історично така країна, яка от буде домовлятися, буде шукати дипломатичні шляхи. Тобто, якщо навіть в історію подивитися, тобто ці перемовини, це все таке дуже природнє для них. І тут так само ми бачимо, Туреччина вибудовує економічні відносини з Росією. Ми стратегічні партнери, ой, не ми, а з Україною, ми стратегічні партнери. Вона вибудовує відносини з Росією. Тобто вони також співпрацюють за різними напрямками. І можна по-різному це сприймати, але який буде результат, це цікаво. Наприклад, якщо взяти трохи далі за це посередництво. Загалом питання посередництва Туреччини, воно виникло ще раніше, коли стало питання, де будуть проводитися зустрічі тристоронньої контактної групи. Якщо не в Білорусі, то де? На той час вони проводилися онлайн, але майданчик для живих зустрічей він повинен був бути, і Туреччина запропонувала Стамбул як такий майданчик. Зараз це вже питання не розглядається, але коли Росія почала збройне широкомасштабне вторгнення в Україну, Туреччина знов сказала, і ще й навіть до того казала, ми готові, не треба починати. В Чорноморському регіоні нам не потрібен новий конфлікт військовий. Давайте, все можна вирішити дипломатичними шляхами. І дуже активно президент Ердоган пропонував саме Туреччину, Стамбул або Анкару. Ну, але, на жаль, Москва за стіл переговорів не сіла до того, зараз вона так само не сідає. І який от останній був, ну як може це буде репетиція до зустрічі президентів, зустріч в Анталії відбулася, наші міністри зустрілися, міністр закордонних справ України і Лавров, то це сама зустріч, вона не принесла результату. Чому? Через те, що Лавров приїхав, він не мав повноважень приймати рішення. Дмитро Кулеба такі повноваження мав. Він приїхав із конкретними пропозиціями для конкретного вирішення. Лавров приїхав, скоріше, для присутності і для озвучення своїх наративів. Але сам факт цієї зустрічі, він також є важливим, що можна було посадити за стіл переговорів і принаймні вислухати. І в майбутньому, якщо ж все-таки вдасться Туреччині виступити посередником, ти ж розумієш, що це буде дипломатична перемога Туреччини в своєму роді. Тобто вона знову проявить свої такі, можливо, посередницькі для майбутніх конфліктів властивості. Бо саме посередництво, воно дає їй можливість, ну, наприклад, там утриматися від санкцій або інші, тобто бонуси, можливо, це. З іншого боку, це так само накликає на неї якийсь тиск з боку Заходу, через те, що Захід хотів би, можливо, щоб вона більш була, ну, демонструвала свою на практиці якусь таку прихильність. Хоча Туреччина самого ще початку, ще до початку війни, вона казала, що ми в конфлікті самому, якщо він станеться, будемо діяти як країна-член НАТО. Це приємно чути. Слухай, звичайно, от в історичному моменті, особливо якщо там згадати маячню президента Путіна про один народ і всі, ну цю просто кашу в голові одного дебіла, вибачте, але треба називати речі своїми іменами і манічилище до того. Але от з історичної точки зору, коли Туреччина або Німеччина намагаються припинити війну Росії і України, це так виглядає так гротесно, як мені здається. А не знаєш, якісь перемовини з цього приводу ведуться зараз, і є якісь, я не знаю, напрацювання, щоб
про щось говорити ще. Саме на ти турецькому. Маєш на увазі про зустріч президентів, про якісь переможені? Ну, взагалі, на якому рівні щось відбувається? Так, ці контакти відбуваються постійно. І на рівні президента, на рівні міністра закордонних справ. Ну, тобто контакти, вони контактують не лише з Україною і Росією, вони контактують також з західними партнерами. Тобто всі ці питання, вони, я думаю, узгоджуються. І так само, наприклад, от спочатку, як відбувалася зустріч, вони телефонують, узгоджують з однією стороною, потім з іншою. Але в основному Україна вже сказала про те, що ми готові так до посередництва Росії, ми готові, Туреччини, ми готові до того, щоб сісти за стіл перемовин з Росією. Ми готові до того, щоб все це припинити, щоб уже можна було конкретно вирішувати. Але все-таки цього немає, і коли це буде, невідомо. Але ще такий хотіла один нюанс зауважити. Коли, пам'ятаєш, така паніка була у... що ось нападуть, ось армія наша українська не готова, та-та-та. Тоді президент Ердоган виступив і сказав, ви дуже погано думаєте, ну не так погано, але ви недооцінюєте Україну. Україна – це сильна і потужна держава. І не варто говорити про Україну як про не про гравця. Це вона ще себе проявить. Отак її вийшло. Так що слова були пророчі. Я тобі в цьому плані скажу, що навіть російські пропагандони, які прогнозували 22 лютого, що Росія тільки підніме брови, і ми всі тут вмремо від страху, то зараз вони кажуть, що українська армія – це друга армія по потужності в Європі після російської. Ну, це ж російська пропаганда. То я просто це до того, коли ми їх всіх вб'ємо, цей процес буде рано чи пізно завершений, то українська армія стане першою. Ну, тут як в боксі. Переможець забирає все. Давай повернемося до Туреччини. І Туреччина це має географічно, стратегічно таке положення в частині от в нашій частині світу. І вона контролює протоки Босфор та Дарданели. Ти можеш пояснити, якщо в тебе от є така інформація, що там з цими російськими десантними кораблями? Ми чули там у двох кораблів проблеми на роботі, і вони потонули. І це не може нарадувати. В Бердянську один потонув, а інший там трошечки притопило, щоб не взірвався. От наразі, що відбувається з цією конвенцією Монтрьо в частині допуску військових кораблів під час бойових дій, ну, в першу чергу, звичайно. Ну, дивися, це питання про застосування Туреччиною конвенції Монтре, її положень, воно було, напевно, підняте в перший день, може, в перші години. Посольство України з Туреччини звернулося з перших днів з проханням закрити. В перші дні це не сталося. Туреччина вивчала ситуацію, наскільки цей конфлікт інтенсивний, до чого він приведе. І за кілька днів оголосила про те, що так, ми застосовуємо конвенцію Монтре. Туреччина дуже вона цінує те, що вона має такі повноваження. Тому заявила одразу, що ніяких відступів від міжнародного права, від положень цієї конвенції не буде. В чому вона заключається? В тому, там багато положень, і перечитувала їх 115 разів для того, щоб вникнути. Є випадки, коли Туреччина є частиною конфлікту, коли вона не є частиною конфлікту, але є конфлікт, який може загрожувати, так? Ну, так зараз він загрожує Чорноморському регіону і всім країнам. Туреччина, торгових судів це не стосується, це стосується лише військових кораблів, і їм заборонено прохід через протоки. Але там є цікава така стаття про те, що якщо корабель слідує до пункту базування, то він може пройти через протоки. Бо якщо, наприклад, почалася, от Росія напала на Україну, а в Чорному морі були якісь кораблі,
і вони лишилися відрізані від своїх портів приписки. Вони можуть перейти. Так само, якщо ми говоримо про українські або про російські кораблі, вони могли б зайти через протоки, але там є також стаття 21, в якій вказується, що вона, зараз навіть зачитаю, Туреччина може не дозволити скористатися цим правом військовим суднам держави, позиція якої призведе до застосування цієї статті. Статті про те, що проходити через протоки не можна. Тобто Туреччина зараз фактично вже відмовила як мінімум 4 російським кораблям прохід через протоки. І про це говорив міністр закордонних справ Туреччини Мевлют Чавушоглу. І говорив про це на перемовинах з Лавровим. Слухай, тобто іншими словами, якщо я правильно зрозумів, якщо корабель, умовно кажучи, приписаний до Чорноморського флоту, то його мають пропустити. Якщо це Балтійський, Тихоокеанський флот і так далі, тоді повертайтеся до своїх холодних морів. Вона може не дозволити скористатися цим правом. Тобто Туреччина може не дозволити скористатися навіть при поверненні. Тобто навіть кораблі Чорноморського флоту можуть залишитися трошки далі від нас? Так, як пояснювали мені експерти, так і є. Там є ще інше про те, що якщо вони будуть пропущені, то вони не можуть вживати жодних ворожих дій. Тобто фактично вони не можуть брати участь в, ну, напевно, в протоках, але говориться мова про протоки. Далі, коли вони виходять, ну, загалом зараз, як діють ці положення, протоки закриті для військових кораблів Росії. І що важливо, що це заважає сконцентрувати додаткові сили і засоби для того, щоб мати їх на морі і організувати ті резерви, щоб здійснити, наприклад, десантну операцію на узбережжя Одеси. Тобто, от, наприклад, підбили вчора цей корабель, його замінити нічим. І відповідно це, ну, як ніби закрите море, чим більше буде знищено, тим менше зможна використовувати. Я вчора з військовими з Одеси говорив, що, ну, там була трошечки не все цензурне формулювання, але шлях російським кораблям ми, в принципі, всі знаємо, куди вони мають йти. І оцей от Саратов з Ординським, він же Орськ, в принципі, цей шлях дуже чітко повторили. Слухай, я цей шлях, напевно, не лежить через протоки, тому до цього шляху конвенція Монтре ніякого відношення не має. Ні, це не через протоки, це в іншому напрямку годувати бердянських крабів. От тільки що вийшла заява про те, що Ердоган пояснює, чому він не буде приєднуватися до санкцій проти Росії. Ну, тому що їм потрібен газ російський, щоб вони там не замерзли. І тут, мені здається, є якась певна, ну, скажімо так, хитрість, тому що Туреччина не залежить виключно від турецького, від російського газу, як, наприклад, ну, та ж сама Австрія. А що у них там з цим відбувається в частині цих газових поставок? І взагалі на Туреччину оцей важіль може російський діяти як на Європу, яка, ну, для якої, звичайно, це болісно, бо вони мали 34% ринку в Європі. І це все замістити за один день, ну, об'єктивно складно. А що у турків? Ну, скажімо так, от станом на кінець минулого року Туреччина постачала з Росії, чи Росія постачала Туреччині третину фактично газу. Тобто це не набагато відрізняється від того, що ти говориш по Європі. Ми тут вже говоримо і про енергетику, наприклад, і про санкції разом, так? Дивися, якщо, наприклад, Європейський Союз застосовує санкції, у них передбачений механізм підтримки. От бо, а Туреччина не є членом Європейського Союзу. І вимагати, наприклад, від неї, вона також зважує. Я знаю про те, що коли почали вводити санкції, Міністерство економіки та фінансів Туреччини робило розрахунки. Тобто, які взагалі будуть наслідки для економіки. І відповідно, якщо взяти по енергетичному ринку, це великий буде наслідок. І ще є такий нюанс, що
які інші країни? Це постачання з Ірану, з Єгипту і Сполучених Штатів. Тобто Для Туреччини? Інші, там інші, да, це в Туреччині. Азербайджан? Оля, зараз, секундочку, друзі. Ми дочекаємося, коли Анкара повернеться на зв'язок. А я тим часом, поки ми чекаємо Олю, бо ви бачите, що це прямий ефір. Тому що, наскільки мені відомо, що так, що відбулося? Володимир Путін, абсолютно схиблена людина. Чому? Тому що вони ж будували ці обхідні газогони в обхід України. Виключно. Почекай, Романе, я виходила, кудись мене винесло. Да, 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 нічого страшного. Я хвилями Чорного моря. Я цей час намагався тебе замінити. Я просто якраз поки ти під'єднувалася, кажу, що росіяни ці газогони в обхід України через Балтику, Чорне море будували не для того, щоб отримати якісь фінансові моменти, для того, щоб обійти Україну. І тому ці самі угорці, наприклад, отримують газ через Туреччину і через Балтику. Для чого? Тобто, якщо хтось трохи в географії розуміється, це от такі от шалене коло вокруг України, і ціна для Угорщини нижче. Тобто, це якраз говорить, що газ – це в першу чергу геополітична зброя Російської Федерації. Оль, продовжуй. Ну, сам дивися, то давай я закінчу вже. На перспективу Туреччина збирається, по-перше, вона вже знайшла газ в шельфах Чорного моря. І там, наприклад, два роки тому, у 2020 році, було знайдено 320 мільярдів кубометрів. Потім ще і далі продовжується. Вони шукають і вже ось зараз навесні десь мали почати прокладати перший газопровід для того, щоб застосовувати цей газ уже в 2023 році. Загалом, а якщо говорити про газопроводи взагалі в обхід України, які Росія намагалася будувати, так от турецький потік – це фактично профінансований газопровід російською стороною до турецького берега. Тобто там спочатку мало бути 4 нитки, потім спочатку це був Південний потік, потім мало бути 4 нитки, потім переграли через те, що не дозволив Європейський Союз, і вони вийшли фактично однією ниткою до турецького берега. Туреччина це розцінила як великий такий вагомий аргумент для себе, для забезпечення власного ринку. Росія ж це розтрубила як те, що от це буде такий хаб. Хабом, не знаю, чи, напевно, хабом це назвати не можна, але все одно кроки до того, щоб отримати свою енергетичну незалежність і не залежати від російського газу, Туреччина робить. Просто той газ, який знайшли, він залягає досить глибоко, і для того, щоб його дістати і налаштувати його транспортування і використання, ну це не один день займає. Але 2023 рік визначено як дата. А так як це дата століття Республіки Туреччини, коли відбудеться багато цікавих речей, там перший супутник турецького виробництва буде запущено, і ще багато різних проєктів хочуть приурочити до цієї важливої дати. То тому я думаю, що вони будуть докладати всіх можливих зусиль для того, щоб все-таки в 2023 році свій газ вже використовувати. Круто. Я хочу сказати, що після відвідування Туреччини на слово сполучення українці дуже працелюбний, трудолюбивий народ, я подивився по-іншому, бо у турків, якщо вони ставлять мету, вона здебільшого досягається, особливо там в різноманітних інфраструктурних моментах. І всі ми Туреччину, ну, більшість знає по готелям, але це набагато ширше, набагато глибше, набагато цікавіша держава, в принципі, яка дуже динамічно розвивається, і купа чого там відбувається. Слухай. Це я згодна. Можна я дещо скажу? Я хотіла краще про... Це дуже важлива така є якість. От, наприклад, подобається щось, вони, турки, хочуть щось зробити. Чи то байрактари, чи то інші речі, яких у них немає. І вони не стараються закупити, вони стараються виготовити самі. Звичайно, одне діло виготовляти
апарати штучного дихання, як вони зробили в пандемію, просто запустили власне виробництво, за місяць їх створивши, а потім, наповнивши власний ринок, почали їх продавати. Так само було і з байрактарами. Туреччині не на Туреччину наклали американці обмеження на продаж такого озброєння. І вони почали розробляти самі. Спочатку ці байрактари мали дуже багато імпортованих деталей. Але згодом вони заміщали, знаючи, що їм потрібно, розробляючи своє. І зараз це 100% турецький продукт. Да, і так круто. Всьому, так у всіх сферах. Від готелів до ресторанів і інших. Я думаю, що тут треба просто брати цей приклад і запроваджувати у себе. Хочу в тебе, знаєш, що попитати. Зрозуміло, що через російських загарбників четверта частина українців були змушені змінити своє місце проживання, тобто виїхати з зони бойових дій. Багато людей поїхало в Польщу, в Європу взагалом. А що в цій частині, в Туреччині, є українські біженці у вас? Чи як це? І взагалі, ти радиш жінкам і дітям, щоб саме поїхати до туристських міст? Ну, дивися, зараз десь 60 тисяч українців, які приїхали сюди, в Туреччину, після того, як Росія здійснила збройну агресію. Але Туреччина, вона така досвідчена країна в міграційному питанні. Ти пам'ятаєш сирійські біженці, які прибуття яких створило міграційну кризу фактично в Європі. І Туреччина стала країною, яка у себе приймає зараз 3 мільйони сирійців. Тобто механізм прийому біженців, механізм роботи з біженцями, реєстрації, соціального захисту, він тут працює вже давно. І міняти цей механізм, ну, немає сенсу, він робочий. Тобто українців приймають за тими самими правилами. Це правила надання статусу міжнародного захисту. Тобто кожен українець, який сюди прибуває, в Туреччину, він може отримати цей статус міжнародного захисту. Він дається на рік. І за цей рік не можна виїжджати з країни, бо якщо виїхати з країни за цей час, то цей статус втратиться. Загалом, якщо, наприклад, брати, у нас діє безвізовий режим, кожна людина може перебувати тут 90 днів за 180. Тобто, якщо в'їжджали в Туреччину до цього, то це треба теж врахувати. Але якщо не збираєтеся брати жодного статусу, просто бути по безвізу. Якщо ж є бажання взяти цей статус, що він передбачає? Він дозволяє державне медичне забезпечення, навчання в школах для дітей. Через півроку після отримання статусу можна працевлаштуватися. Немає соціальних виплат. Але тут важливо розуміти, коли ми їдемо в Туреччину на відпочинок, і коли ми їдемо в Туреччину от як біженці, це інші речі. Працювати тут людина без турецької мови не зможе. Це нереально просто. Так само діти навчаються в школі тільки турецькою мовою. Мовний фактор, він гострий через те, що турецька мова зовсім не схожа на українську. І вивчити її за кілька днів і розуміти в загальному, про що говориться, не вийде. Турки погано володіють іноземними мовами. Ну, тобто це скоріше виключення, чим правило. І тому з англійською мовою буде складно, так само, ну, якщо хтось російськомовний, це теж не варіант. Хіба десь в Анталії можна когось знайти, або в Стамбулі, у великих містах. Загалом, ще треба зважати на те, що якщо немає документів, і це я знаю з практики моєї сестри, яка виїжджала з дітьми, там були протерміновані документи. В результаті вони так до Туреччини і не доїхали. Чому? Через те, що протерміновані документи, у разі посадки на літак, треба поставити штамп в паспорті про продовження. Тобто не можна просто сісти на літак і показати протермінований паспорт, або взагалі його не показати. І тоді треба піти в консульство, в країну, в яку ви виїхали. Там Польща, Румунія, Болгарія. І там поставити, і тоді запитати, чи пустять ще вас на той літак. Також ще такий варіант їхати через сухопутні кордони. Якраз через сухопутні кордони можна проїхати по свідоцтву про народження на дітей,
Але слід зважати, якщо, наприклад, їхати з Польщі, то це треба проїхати Румунію, Болгарію, тоді потрапити в Туреччину. Якщо їхати з Румунії, це так само їхати через Болгарію. Ну, тобто це такий довгий шлях. І моя порада – добре зважити. Бо доїхати сюди якісь там 40 годин – це реально. А потім вирішувати на місці – це не варіант. Тобто або їхати сюди вже знаючи, на що можна розраховувати, або ж просто не їхати. Ну, я думаю, що це корисна інформація, тому що, бачиш, вся держава прийшла в рух. Вся держава в рух. І я скажу так, що рівень емпатії в турецькому суспільстві, він дуже високий. Українців тут підтримують. От нас там огортають увагою, допомогою. Гуманітарна допомога постійно надходить, наприклад, в посольство. Так? Кошти надходять для придбання гуманітарної допомоги. Але тут важливо ще зважити. Турки дуже відкриті люди, і вони готові допомагати. Але зважити треба на той соціальний пакет, який пропонується державою. Більшим він не стане через те, що це для всіх біженців так. Тому вибір за вами. Надіюся, ви приймете його правильно. Да, взагалі, будемо сподіватися, що у всіх українців буде змога повернутися до себе додому. Бо я все-таки переконаний, що найкраща держава – це твоя держава. Ну, наприклад, чому мої не поїхали далі, то вони сказали, ми будемо сидіти зовсім недалеко для того, щоб дуже швидко просто зібрати речі і поїхати додому. Бо головне – повернутися додому. Я думаю, багато українців так і чекає. Слухай, Оль, я хочу повернутися от вже наостанок. Ми з тобою тут вже нормально поефірили, і мені здається, багато ти надала цікавої інформації. Повернутися до першої теми військово-технічної співпраці. Я читав якісь такі, знаєш, незрозумілі повідомлення про те, що ось начебто хтось там десь говорить про те, що для того, щоб захистити небо, держава українське небо, держава Туреччина. А Ердоган неодноразово доказував, що він не пригинається перед Путіним, при якихось умовах може передати навіть оці російські С-400, через які вони посварилися з американцями і не отримали F-35. Можеш про це щось розказати? Це чутки чи що це? Ну, я не знаю. По-перше, офіційної інформації запиту в офіційному просторі цього немає. Тобто десь там була стаття, на неї відреагували. Позиція Туреччини, озвучена головою департаменту комунікації при президенті, при адміністрації президента Туреччини, була озвучена от у Wall Street Journal. Вчора вийшла ця стаття. І було сказано про те, що перед тим, як пропонувати Туреччині передати С-400 Україні, треба без будь-яких умов спочатку повернути Туреччину у проєкт винищувачів F-35 і також поставити Туреччині Патріот. Чому? Тут така виходить багатоходова ситуація. Розумієш, на Туреччину наклали санкції через те, що вона купила це 400. Але при цьому вона намагалася купити Патріот і брати участь у цій програмі F-35 на нові винищувачі і ремонту F-16. Але так само там було призупинено співробітництво. Тобто вимагати від Туреччини зараз віддати це 400 – я думаю, вони мали б якось визначати пріоритети. Якщо сторони будуть вести перемовини, можливо, це і якось станеться. Але я тебе запевняю про те, що Туреччина – це не та країна, яка буде говорити на кожному куті про те, що вона робить. От вони будуть робити, а потім витягувати свій козир з рукава. Тобто не можна очікувати, що завтра про це заявлять. Якщо робота ведеться, вона десь, можливо, буде вестися. Але ми про це знати точно не будемо. Олі, я тобі дякую. А в твоїй особі, з огляду на те, що ти на турецькій землі, нашим всім турецьким партнерам, які допомагають Україні, або принаймні співчувають, передавай всім вітання. Обов'язково. Бачиш, як світ змінився.
Якщо російське суспільство, вони просто радіють і кайфують, коли бачать українські зруйновані міста і вбитих українців, дітей, жінок, чоловіків, старих і так далі, то, як з'ясувалось, багато людей якраз от те, що ти сказала, відчувають цю емпатію. Тому Я що... хочу наостанок от просто підкреслити, розказати таку історію. В посольство прийшла стара жінка, приїхала з передмістя Анкари і сказала про те, що, ви знаєте, от у мене є весільні браслети. Весільні браслети – це святе для будь-якої турецької жінки. Просто те, що ніколи, це те, той її статок, який в будь-якій ситуації стане грошима, на яким вона може прожити. Але вона принесла свої весільні браслети і сказала, я вважаю, що це потрібніше зараз українцям. Я хочу вам їх віддати. Дипломати не погоджувалися і казали, ну, ми вам дякуємо, але це ваше, це такий дорогоцінний і дуже жертовний жест. В результаті вона все-таки їх вмовила. Золото то це здали, надали їй квитанцію про те, що здали, надали їй звіт про те, що на це були гроші куплені, так це було $1000. Ну, тобто, щоб ти розумів, жінка, яка не вміє користуватися банківськими картками, і взагалі вона не знає, як ці гроші перерахувати, вона приїхала, не полінувалася, віддала, ну, фактично те, що було протягом життя їй найдорожчим. Ось така історія. Тому дякую, Оля. Да, дякую, Оля. Ну що ж, шановні наші любимі глядачі, ми зрозуміли, що байрактарів багато не буває. Ми розуміємо, що Україна потужна держава, і ми можемо з більшістю домовитись, знайти спільну мову, порозумітися при врахуванні, що у всіх є свої інтереси. Як з'ясувалось, з скаженими собаками є тільки кремлівці і російське суспільство, але над цим ми будемо працювати. Сьогодні речі своїми іменами я називав з Ольгою Будник, власкором агентства «Укрінформ» у Анкарі, в Туреччині. Підписуйтесь на «Укрінформ», підписуйтесь на мій власний канал з поетичною назвою Роман Цимбалюк. І, Оля, бережи себе. Слава Україні! Дякую. Героям слава! Mm-hmm.